На картинах ночей наші тіні, я в полоні твоїм, та не відпускай, нехай шляхи до розлук поростуть полином, бо ми навіки разом, як береги. Сьогодні дійсно багато свят. Вероніка, будьте щасливі. Тримай. І мала. Така принцеса, така зайка. Да. Така мама на реальність. Така краса. Смотри, смотри, які цвіточки. Клас. Такої красоти. Язик показує. Оксанці, ти така зіркова мама, я думаю, було б дуже доречно, якби ти привітала усіх фотографів, а тебе камера любить. Ти завжди дуже красива. І, можливо, когось особливо ти хочеш відзначити в цей день. Я вітаю і всіх фотографів. Сьогодні також День Петра і Павла. Це велике православне свято. Тому вітаю всіх християн і бажаю всім Божої допомоги та янгола-охоронця. А звичайно, всіх фотографів. Я дуже люблю фотографуватися. У мене дуже багато друзів-фотографів. І я завжди виставляю світлини, їх підписую. Я дуже вам вдячна. Ви справжні професіонали, всіх, хто зі мною працює. І взагалі фотографи – це дуже така творча професія. Це, як на мене, треба і бачити, і зробити фото не тільки красиво, не тільки ось так мить купити, але й зробити з цього картину. Тому це дуже така складна річ. Тому вітаю всіх і вам гарних моделей, гарних ідей і всім успіхів. Для фотографа дуже важливо, кого він фотографує і щоб муза його надихала. Я вважаю, що ти завжди надихаєш. Бажаю тобі, твоїй донечці бути найкращими моделями і фотографувати найприємніші миті життя і надихати людей. Будьте щасливими. Дуже